на небо, та й думку гадаю. Дванадцятого серпня 1962 року перший космонавт-українець полетів у космос. Це був Павло Романович Попович з позивним «Беркут». Павло Попович разом з Андріяном Ніколаєвим здійснили перший в світі груповий політ на двох пілотованих космічних кораблях – «Восток-3» і «Восток-4». За три доби з 12 по 15 серпня космонавтами виконувалася широка програма науково-технічних і медико-біологічних експериментів. При цьому кораблі перебували на відстані 5-6 кілометрів один від одного. Під час польоту були проведені перші експерименти з радіозв'язку між екіпажами двох кораблів. Повністю виконавши програму польоту, космонавти з високою точністю приземлилися у визначеному місці в районі на південь від Караганди. Це був перший космічний політ Павла Поповича. Після польоту у доповіді Хрущову Попович ставив фразу українською мовою «Я перший космонавт з України», усвідомлюючи, що Хрущов чудово зрозумів його. Павло Попович народився в 1930 році в містечку Узин Білоцерківського району Київської області. Його дитинство нічим не відрізнялося від дитинства мільйонів хлопців того часу. Хіба тільки була в нього мрія? Колись Павло побував на аеродромі під Узином. І з того часу мрія стати льотчиком-винищувачем міцно засіла в його дитячій голові. Після війни було складно. Велика родина. Доводилося вчитися та працювати. До речі, вчився Павло завжди на відмінно. Потім було ремісниче училище. Після нього – Магнітогорський індустріальний технікум. Саме там, у Магнітогорську, Павло записався до аероклубу. Дитяча мрія перетворювалася в конкретну ціль. Небо і космос, про який Павло ще не думав в той час, стають все ближче. Активний, енергійний спортсмен, комсорг, співак, душа компанії – все це про Павла Поповича. Після технікуму Павло отримує спеціальність будівельника. Але аероклуб направляє його до Сталінградського льотного військового училища. Такі хлопці армії потрібні. Зовсім скоро він вже старшина ескадрильї на Далекому Сході, потім Підмосков'я. І вже з 1959 року почався космічний період життя Поповича. Він з першого загону космонавтів, його номер 4. Всі відібрані до першого загону були відмінно підготовлені для польоту, але летіти повинен був один. Корольов озвучив свій план. Першим летить Гагарін. Його дублює Титов. Другим летить Титов. А ви, Сергій Павлович подивився на українця Поповича та чуваша Ніколаєва, будете в космосі демонструвати дружбу народів СРСР і першими в світі здійсните груповий політ. Так все й було, як запланував Корольов. Після польоту на космонавта номер 4 і 6 в світі Павла Поповича обрушилася всесоюзна слава та світова популярність. Він став героєм Радянського Союзу, заслуженим майстром спорту, отримав почесний знак «Льотчик-космонавт СРСР». В життя Павла Поповича щільно увійшли незліченні зустрічі, прийоми, поїздки країнами та континентами і робота в рамках професії космонавт. Другий політ в космос полковник Павло Попович з позивним «Беркут-1» здійснив 3-19 липня 1974 року в якості командира екіпажу на космічному кораблі «Союз-14» разом з бортінженером підполковником Юрієм Артюхіним до першої військової орбітальної станції програми «Алмаз» і провів стиковку зі станцією «Салют-3». Політ тривав 15 діб, 17 годин, 30 хвилин, 28 секунд.
Під час цього польоту вперше в космосі пролунала українська пісня «Дивлюсь я на небо» у виконанні Павла Поповича, яку він присвятив видатному українцю, генеральному конструктору Сергію Павловичу Корольову. Я на небо та й думку гадаю. За цей політ Павлу Поповичу було вдруге присвоєно звання Героя Радянського Союзу. При підльоті до салюту на кораблі раптово відмовила автоматика стикування. Попович прийняв рішення стикуватися вручну. Однак після переходу на ручне управління йому не вдавалося точно зорієнтувати космічний корабель. Розбиратися, чому це відбувається, часу не було. І Попович, всупереч інструкціям, зняв масивні рукавиці та здійснив точне стикування голими руками. На Землі таке порушення загрожувало серйозними санкціями, а в космосі – реальною небезпекою, розгерметизацією корабля і загибеллю космонавта. Але перше в світі ручне стикування успішно відбулося. Під час експедиції космонавти виконували складні роботи, що дозволило оцінити переваги та недоліки функціонування космічного пункту спостереження та місце людини в рішенні військових задач і насамперед розвідки наземних об'єктів з космосу. Гонка озброєння між Союзом і США набирала оберти. Після двох польотів Попович не розпрощався з космосом. За людськими якостями він лідер, тому очолював, організовував, керував. Павло Попович продовжив плідну працю в області пілотованої космонавтики. В 1977 році він отримав науковий ступінь кандидата технічних наук. З січня 1982 року по грудень 1989 був замісником начальника Центру підготовки космонавтів імені Гагаріна за науково-випробувальною та дослідницькою роботою. Життя Павла Романовича було повним, активним і плідним. Особистість багатогранна. Він цікавився багато чим і робив це, як завжди, на відмінно. Талановито керував багатьма серйозними організаціями, все життя займався спортом, захоплювався риболовлею, настільним тенісом. З 1992 року очолював Федерацію боксу Росії. Будучи всебічно обдарованою людиною, Павло Попович писав вірші, видав декілька книг, в яких зібрано особистий досвід, життєві спостереження та глибокі роздуми про майбутній прогрес, техніку та людство. На жаль, 29 вересня 2009 року серце Павла Романовича Поповича зупинилося назавжди. Йому було 78. Похований космонавт номер 4 на Троєкурівському кладовищі в Москві.